Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Саша Ковальов, з'явись, будь ласка, що ти зараз нам не сказав? Ми вже по-інакшому це сприймаємо. Люди, якщо вже поснідали, поснідайте і тепер послухайте Сашу Ковальова «Гайд по тінах». Смачно спробуй? Зараз. Смачно? Сань. Супер. Тримайся. Друзі, доброго Саш, ранку. Давай. Не бачу вас, на жаль, але все чую, що у вас відбувається. Звучить дуже смачно. Скоріше хочеться повернутися вже на телеканал. Ну і, власне, спробувати теж, можливо, от сьогоднішні ваші кулінарні шедеври. Щодо продуктів, от сьогодні я перебуваю на одному зі столичних ярмарків. Від ранку тут чимало людей, попри ожеледицю, більшість продавців зараз доїхали на свої робочі місця, тут вже триває життя, вдалося від ранку трохи поспілкуватися і щодо цін, і щодо продажів от цьогорічних. Ну і, власне, з того, що вдалося з'ясувати, кажу, що цього року купують продуктів менше, ніж раніше, середній розмір чеку зменшився, продукти ніхто вже так наперед не закуповує у великій кількості, як це могло бути до повномасштабної війни. І також кажуть, що ціни на продукти цього року не підвищували напередодні свят, бо ж і так вони вже були високими. Ну от напередодні я також поспілкувався із економічним експертом Юрієм Гаврилечком. От він каже, що протягом наступних 2 тижнів, які залишаються у нас до Нового року, ціни на продукти таки можуть зрости. Проте цього року це не тільки підвищення цін через підвищений попит на продукти, а, власне, є іще більш об'єктивні причини. Давайте далі послухаємо його. До звичайних, традиційних, так мовити, святкових націнок додаються ще проблеми суто об'єктивні. І ще раз кажу, насамперед, це проблеми, пов'язані із блокуванням кордонів і з ситуацією в енергосфері, де ніхто не знає, як і наскільки там може бути збільшена вартість електроенергії, яка використовується фактично абсолютно у всіх процесах виробництва. Тож, за словами експерта, власне, у першу чергу, ймовірне подорожчання може торкнутися продуктів, які завозять до нас в Україну з-за кордону. І цікаво, що науковці Інституту аграрної економіки вже підрахували вартість новорічного столу 2024 року. Суму визначили, орієнтуючись на середні ціни супермаркетів України станом на початку грудня 2023 року. І от за розрахунками, новорічне меню з традиційним стравами середньостатистичної родини обійдеться близько у 2879 гривень 15 копійок, і це майже на 8,5% більше, ніж в минулому році. Якщо детальніше подивитися на розрахунки, то от, приміром, науковці виділяють салат, вартість салату олів'є. В цьому році вона становитиме 285 гривень 46 копійок. Це майже на 1,5% більше, ніж минулого року. А салат, такий от традиційний оселедець під шубою, коштуватиме 133 гривні. І цього року він став дешевшим, на диво, на 1%. Щоправда, це через зниження цін на овочі. Серед усіх міст науковці виокремлюють Київ і кажуть, що тут середня вартість новорічного столу становитиме 3229 гривень. Це на 10% більше, ніж в минулому році. Також науковці зазначають, що зростання вартості новорічного столу однозначно спричинене наслідками воєнних дій, суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки і українських сімей. Також вплинуло дуже на здорожчання ціна на пальне, і дійсно зараз багато сімей перебувають в такій невизначеності, не планують надовго, ну і, власне, не поспішають закуповувати продукти на тривалий термін. Ну і, як говорили мені тут продавці, як я про це вже також згадував, що дійсно такий середній чек став набагато нижчим. Ось така ситуація з цінами, колеги. Це поки мандарини не почали купувати, да, імпортні, але так на наші продукти все добре. Дякую, Саш, тобі зорієнтував і трошки оптимізм додав. Саша Ковальов, дякую. Тебе відпускаємо, а сніданок продовжується, за мить повернемось, друзі.